Доброго ранку, події на часі. В студії працює Аліна Ященко. Українські військові відбили танкову атаку бойовиків. За такою легендою, 12 червня на полігоні поблизу Костянтинівки відбулися навчання танкістів. Важку артилерію, до якої належать танки, відвели з передової. Та військові постійно тренуються. Вчаться вести бій в умовах, наближених до реальних. Как командир взвода, который работает на дальней дистанции с закрытых позиций, моя задача произвести правильный расчет цели, а также дать конкретные данные наводчику, куда ему наводиться. Під час висування було створено дуже багато бар'єрних перешкод, завали, мінні поля, де військовослужбовці вміло переодолели і своєчасно вийшли на вогневу позицію і виконали тим самим бойове завдання. Мета операції визначена – звільнення і встановлення конституційного ладу на всій території Донецької, Луганської області. Ми, люди військові, маємо чітко підготуватися до подальших дій і зробити їх так, щоб мета була виконана. Скільки за новими тарифами коштуватиме квартплата, сєвєродончани дізнаються у четвер. На під'їздах повісять оголошення. Житлосервіс «Світанок» став єдиним учасником та переможцем конкурсу на обслуговування понад 700 багатоповерхівок міста. За словами директора «Світанку» Дмитра Погорєлова, встановили економічно обґрунтовані тарифи – від 3 гривень 50 копійок до 11 гривень за квадрат. Метр. Квартплата залежатиме від кількості жителів у будинку. Добавилась услуга по содержанию зеленых насаждений. У нас очень много сухостоя, у нас очень много веток, которых надо обрезать, но, к сожалению, для того, чтобы это делать, необходимы какие-то средства. Поэтому мы заложили ориентировочно один куб на каждый дом. Плюс внесли в дома, где есть мусоропроводы, услуга по содержанию мусоропроводов, которой, к сожалению, тоже в прошлом тарифе не было. И если пройтись по нашим мусорокамерам, то есть они абсолютно все требуют ремонта. Попередній тариф від гривні 33 до гривні 85 копійок за квадратний метр не змінювався з 2008 року. За словами Дмитра Погорєлова, жителі будинків на спільних зборах можуть відмовитися від частини послуг. 15 акустичних та 13 електронних піанін отримав Бахмутський коледж мистецтв імені Івана Карабиця. Один електроінструмент коштував 30 тисяч гривень, акустичний – близько 140 тисяч. Гроші виділили з обласного бюджету. Инструмент очень податливый. Ну, еще эстетическая, конечно, часть играет роль, потому что, как мы видим, он очень красивый. И легче намного на нем играть, звукоизвлечение намного легче и намного красивее. Клавишные инструменты купили вперше майже за півстоліття. Використовуватися вони будуть для навчання студентів. Акустичне піаніно – це для підготовки фахівців-піаністів. А що стосується електронних піаніно, вони придбані в основному для концертмейстерської діяльності, для акомпонування студентів в навчальному процесі. І на цьому мить у мене все. Вмикайте події о 14 годині. Гарного дня!